Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Водну арену поблизу Тернополя добудовують до чемпіонату світу з веслування, який має відбутися у жовтні. Восьмирічному Юрію Чорному, якого у Прошовій Тернопільського району збив п'яний водій, поліцейські передали на лікування понад 40 тисяч гривень. 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з математики і фізики отримали 5 тернопільських абітурієнтів. Як готувалися до тестування? На водній арені поблизу Тернополя відбудеться чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Змагання серед ветеранів планують провести з 2 по 4 жовтня. Про це розповіла співорганізаторка цих змагань Оксана Лемак. За її словами, на чемпіонат приїдуть до 1000 учасників з Канади, Німеччини, Чехії, Польщі і Великої Британії. Зараз водну арену добудовують, що вже зробили, та чи встигнуть завершити будівництво до цих змагань, з'ясовувала Діана Ярошенко. Ось так зараз виглядає водна арена в Білій. Сьогодні тут працюють близько 50 будівельників, каже виконроб Михайло Гудима. Зроблено суддівська вишка практично на 90% готова до експлуатації. Трибуни, як бачите, готуємо. Десь до тижня часу встановлюємо крісла. Також практично на 80% готово до експлуатації. Споряджувальні роботи трошки довше займуть, але до вересня ми встигаємо і фактично у нас все зроблено. Щоб провести чемпіонат світу з веслування на байдарках та каное, мають облаштувати доріжки для плавання на 200 та 500 метрів, каже співорганізаторка змагань Оксана Лемак. Жінка розповіла, що залишилося зробити. Фінішна вишка, трибуни, стартові вишки на 200 на 500 метрів, дорога до 500 метрів повністю, благоустрій навколо, під'їзні шляхи. Спереду тут зараз якраз теж там, де в нас механізми стоять, там роблять контрольно-пропускний пункт, є освітлення сонячними батареями, для того, щоб видно було гарно. Ну і зробили укріплений берег. Цьогоріч на облаштування водної арени виділили 10 мільйонів гривень з держбюджету та 17 мільйонів гривень з бюджету Тернопільської громади, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, цей об'єкт внесли до програми «Велике будівництво». Об'єкт почав будуватися в 2018 році. Розглядалось дуже довге його будівництво, проте прийнято рішення в цьому році, щоб закінчити цей об'єкт. В цьому році вже профінансовано 30% від ДФРР, в загальному цьому році буде фінансуватись 27 мільйонів. Президент обласної федерації веслування на байдарках і каное Віктор Кузяк каже, після змагань водну арену дороблятимуть. В другій черзі передбачено медико-відновлюючий центр, який буде з другої сторони конференц-зала. Там буде цілий і масажні кабінети, там будуть кабінети медичної допомоги. Там буде психологічні розгрузки, там ми плануємо поставити 3-4 різних сауни, і суха сауна, і хамам, і поставити декілька джакузі, щоб спортсмени після цих навантажень, які дійсно вони отримують на тренуваннях, могли спокійно собі відновитися. А так має виглядати водна арена після завершення всіх робіт. Загальна вартість проєкту будівництва – майже 69 мільйонів гривень. Це понад 35 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та понад 31 мільйон з бюджету Тернополя. Підприємство-підрядник завершить будівництво за понад 65 мільйонів гривень. Що робитимуть за зекономлені кошти, ще не знають, розповів Володимир Труш. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Завершити всі роботи згідно з проєктом на водній арені планують до 2022 року. Тоді хочуть провести чемпіонат світу на човнах «Дракон», розповіла співорганізаторка Оксана Лемак. За її словами, для цих змагань мають облаштувати ще один канал позаду головної будівлі. Програма «Велике будівництво» – це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують і ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони і дороги. Це роблять за державні кошти. Кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. Понад 40 тисяч гривень зібрали поліцейські області на лікування 8-річного Юрія Чорного, якого 8 липня у Прошовій Тернопільського району збив п'яний водій. Про це сьогодні розповів начальник ювенальної превенції Нацполіції області Юрій Тихович. Гроші, їжу та іграшки хлопцеві передали у лікарню. Як це було та як зараз почувається дитина? Дивіться. Юрія
Чорного лікують в обласній дитячій лікарні. Хлопцеві зробили 3 операції, розповіла його мати Наталія Чорна. Дитину провідали поліцейські. Вони принесли гроші на лікування та подарували хлопцеві футбольний м'яч. Юр, ну, я сподіваюся, що ти будеш в скорому часі здоровий, будеш грати цього м'яча, дотримуватися правил дорожнього руху, так як ти дотримувався до цього. І в тебе все буде добре. Гарних тобі оцінок, здоров'я, всього самого кращого. Тримаю цього м'яча. А для вас це на лікування. Поліцейські всієї області збирали, щоб скоріше він був здоровий. Дякую. І таких випадків було якнайменше. Дякую. Можеш? Все, тримайся, будь козаком. Юрій Чорний розповів поліцейським, що про аварію майже не пам'ятає. Також хлопчик розповів, ким мріє стати, коли виросте. Поліцейським. Та чому ти так подобається тобі та робота? Отам пістолети, лучники, застояти, ставити, давати. Угу. Ну, треба так наказувати. Наказувати. Правопорушників, так? Наказувати треба тих нечемних, правда? Не пей. Мати хлопця Наталія Чорна каже, фінансово допомагають також знайомі та жителі Прошової. Я дуже-дуже вдячна, що міліція і всі люди так віднеслися дуже добре. Лікарі, люди, все. Я дуже-дуже-дуже дякую. Нагадаю, 8 липня 37-річний водій із села Смолянка Тернопільського району в селі Прошова перевищив швидкість і збив хлопця, який з велосипедом стояв на узбіччі. Біля хлопця стояла його старша сестра. Вона встигла відскочити та уникнути удару. Після аварії водія перевірили на вміст алкоголю у крові. Алкотестер показав 2,26 проміли алкоголю, що більш ніж в 10 разів перевищує норму. Чоловікові інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що завдали тяжких тілесних ушкоджень. За це його можуть ув'язнити від 3 до 8 років. У 10 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу. Це на 16 випадків менше, ніж учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли по 2 людей в Тернополі, Збаразькому, Тернопільському і Лановецькому районах. І по 1 випадку зареєстрували у Заліщицькому і Бережанському районах. Володимир Паничев каже, видужали за добу 36 осіб, серед них 5 медиків. 9-й день поспіль Тернопільська область знаходиться в так званій зеленій зоні. Це означає, що вона відповідає критеріям Кабінету міністрів України. І така ситуація дозволяє розглядати питання стосовно можливого послаблення окремих карантинних заходів. За словами Володимира Паничева, з початку пандемії в області методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 31 038 людей. COVID-19 лабораторно підтвердили у 2466 людей, з них одужали 1594 людини. Через ускладнення померли 35 осіб, каже Володимир Паничев. Поліцейські затримали на хабарі державного реєстратора однієї із сільських рад Чортківського району. Про це розповів начальник відділу розслідування тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, посадовець взяв 11 тисяч гривень від місцевого жителя за реєстрацію прав на склад площею 34 квадратних метри в одному із сіл Чортківщини. Під час передачі коштів даний громадянин був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру, а також обрання запобіжного заходу. Згідно з частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, чоловіка можуть ув'язнити від 5 до 10 років і позбавити його права займати такі ж посади до 3 років, а також конфіскувати його майно, розповів Юрій Барабан. 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з математики і фізики отримали 5 випускників тернопільських шкіл. Про це розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. За його словами, 3 випускників набрали максимальну кількість балів за тестування з математики і 2 за іспит з фізики. З абітурієнтами, які отримали 200 балів, спілкувалася Марія Котенко. Ой, я здала. Як я рада її за тебе. Залишилось тільки внести ці 200 балів в кабінет з 1 серпня і можна поступати.
Софія Брюхань розповіла, вона поки що єдина зі своєї школи набрала 200 балів із ЗНО. Каже, перед іспитом читала конспекти і їла шоколад. Це тільки менша частина, тому що підготовка дуже довго триває, а тут найголовніше, іменно їх я перелистувала перед ЗНО. Я вірю в те, що якщо перед ЗНО з'їм шоколадку, то це дасть мені сил, я буду краще думати. Математику у школі Софії Брюхань викладала Ольга Базюк. Вона ж і готувала дівчину до тестування. Жінка каже, за 25 років роботи вчителькою Софія – перша її учениця, яка набрала максимальну кількість балів на ЗНО. Дуже велика кількість збірників розв'язана Софією. Вже з 7 класу вона представляла нашу школу на другому-третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики, і не тільки з математики, з фізики, з хімії. Знання з хімії і фізики допомогли їй розв'язати деякі завдання. Особливо задача там була на швидкість. Я, наприклад, для таких дітей, як вона, змушена була готувати додаткові завдання на уроці, щоб вони розв'язували значно більше, значно швидше. Випускник Тернопільського технічного ліцею Богдан Вдовін – один із двох абітурієнтів в області, які набрали 200 балів за ЗНО з фізики. Разом із вчителькою Наталією Бойко обговорюють результат. Насправді я очікувала, що ти можеш мати 200 балів. Було 38 завдань. Я не можу виокремити якесь одне з завдань, тому що всі завдання були типові для ЗНО, і кожне з них відповідало рівню. Я завдячую в першу чергу своїм викладачам з математики і фізики і своїм силам. Я багато працював, розв'язував завдання. Фізика допоможе мені в майбутньому для створення моделей математичних і опису фізичних процесів, явищ. За словами Богдана Вдовіна, на підготовку до ЗНО з фізики витрачав 5 годин на тиждень. До тестування його готувала вчителька з фізики Наталія Бойко. Не секрет у тих 200 балів сам твердий характер Богдана. Тому що я в ньому перше побачила не як учня, якому подобається предмет фізика, а я би швидше сказала, що це є працьовита дитина. З 8 класу він в місті Тернополі на обласних олімпіадах брав перше місце. Якщо вважати підготовкою до ЗНО, то можна сказати, це було все навчання. А це випускниця Тернопільської української гімназії Роксолана Заремба. Вона отримала 200 балів за ЗНО з математики. Його складала у 24-й школі. Зараз чекає на результати тестів з української мови і літератури та біології. Ось це мій клас, в якому я готувалася до ЗНО. Мене навчала моя вчителька Марія Михайлівна Гау. А ось це моя парта, за якою я завжди сидів. Мій секрет полягав в тому, що я перед ЗНО була повністю готова. Я сама собі в голові промовляла, що я зробила все, що тільки можна, робила різноманітні завдання, різних рівних складностей, і мені це вдавалося. Я дійсно старалася, і я зробила все те, що я могла. Нарешті я це зробила. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також 200 балів з математики отримав випускник школи колегіуму патріарха Йосифа Сліпого Дмитро Фірман і 200 балів з фізики випускник Тернопільської школи номер 5 Олег Салюк. Нагадаю, у зовнішньому незалежному оцінюванні з математики 25 червня на Тернопільщині взяли участь 3400 абітурієнтів, 614 осіб на це тестування не прийшли. На тестування з фізики 2 липня зареєструвалися 651 особа. До 25 липня будуть результати ЗНО з української мови і літератури, історії України, іноземних мов і біології, і до 29 липня мають оприлюднити результати тестувань з хімії та географії, розповів відповідальний за ЗНО Юрій Шанюк. Біатлонна база у Підгородньому Тернопільського району готова до всеукраїнських змагань. Про це розповів президент регіональної федерації з біатлону Віктор Щур. За його словами, наразі чекають на послаблення карантину і дозволу на їхнє проведення. За 2 місяці, каже Віктор Щур, на біатлонній базі відремонтували мішені, облаштують тир, планують також зробити ще один лижеролерний маршрут на трасі. Ось так виглядають відремонтовані мішені на біатлонній базі у Підгородньому. Відновлювали їх за гроші з обласної федерації з біатлону, каже президент цієї федерації Віктор Щур. За його словами, Міністерство молоді і спорту, якому підпорядковується база, цього року не виділило грошей на розвиток тренувального комплексу. Говорили, що ми установки зрізали, ми їх забрали, перевезли, продали, здали на металолом. Установки відновлені на стрельбищі, і вони зараз цілком. Раніше
працювало 10 установок, 10, 9 установок не були неробочі. Зараз всі 19 установок на цьому стрельбищі повністю готові до проведення різного рівня змагань. Посеред року не було закладені кошти вже на утримання цієї учбово-спортивної бази, але ми все-таки стараємося, щоб ця база функціонувала, навіть не чекаючи фінансування з держбюджету. Віктор Щур каже, вартість відновлення однієї установки мішеней – майже 1000 гривень. Він показує одну з них, яку відремонтувати не змогли. Попадання зброї пуль 7,62, подивіться, це вистріл, він повністю розриває метал. І ця установка вийшла, подивіться, там тут, де ви бачите місця зварки, це були постріли. От постріли з пуль. Постріли з пуль з вінтових 7,62. За словами Віктора Щура, Федерація біатлону України передала на базу у Підгородньому 36 мішеней, які планують встановити на новому стрільбищі. Їхня вартість – близько 1,5 мільйона гривень, каже Віктор Щур. Щоб їх встановити, нам потрібно пройти зараз сесії обласної ради. Питання виділення землі під нові стрільбища. Хоча є вже розроблений проєктна пропозиція. І це стрельбище планується тут теж в Підгородньому, неподалік від старого стрельбища. Також Федерація біатлону України передала 5 пневматичних гвинтівок. Віктор Щур показує, як виглядає зброя. Ця зброя розроблена вже в нас в Харкові. Її вартість в районі 20 тисяч гривень. Ця зброя передана безкоштовно на Регіональну федерацію біатлону Тернопільської області. З цієї винтовки вона повністю відповідає всім параметрам зброї, якою користуються професійні спортсмени. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ми також поспілкувалися з директором Державного центру олімпійської підготовки з біатлону В'ячеславом Деркачем. Він розповів, що через перерозподіл держбюджету у цьому році гроші на розвиток біатлону не передбачені. За словами Віктора Щура, навчально-спортивна база у Підгородньому працює 37 років. Востаннє її ремонтували у 2011-му. До карантину на базі тренувалися близько 200 вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту, обласної школи вищої спортивної майстерності, фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» і дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт». Наразі, за словами Віктора Щура, тренування на базі ще не відновили. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Більше інформації про події в області ви, як завжди, можете знайти на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.